Наукові відкриття для щоденного життя. Вітаємо вас в ефірі черговий випуск програми «Наукові відкриття для щоденного життя». Перед мікрофоном Олексій Маслов, і ми говоримо про фінансову грамотність як напрям у освіченості людини і, відповідно, як напрям у науці, у теорії фінансів, в економічній теорії, тобто про ті знання, які необхідні людині для якісного життя у сенсі економіки і фінансів. І з цього приводу наші співрозмовниці сьогодні – це Олена Панченко та Олена Шишкіна, кандидати економічних наук, співробітники Чернігівського національного технологічного університету. Отже, насамперед ми будемо говорити про основні моменти фінансової грамотності, що потрібно знати обов'язково людям для якісного повсякденного життя, а також про дещо з теорії грошей, кредиту, якісь такі найважливіші речі, які нам потрібні, знову таки, які можуть нам знадобитися. І це і відбувається майже щодня. Разом з тим і про деякі загальнотеоретичні питання теж все-таки згадаємо, тому що необхідна і тут орієнтація якась людям і грамотність, щоб вони розуміли, про що ми кажемо, коли ми кажемо, наприклад, про такі речі, як кредити, скажімо. Не тільки у житті окремої людини, а й в житті, наприклад, цілої нашої держави. Це впливає на життя кожного з нас. Отже, Олено Іванівно, насамперед поговоримо про фінансову грамотність як таку, чому є потреба отак ставити питання, що це окрема, відносно окрема, умовно окрема така дисципліна, фінансова грамотність, і між іншим і в школах же вона запроваджується, так? От скажіть про це, будь ласка. Доброго дня. Ну, я хочу сказати, що це фінансова грамотність дуже актуальна тема на сьогодні. Ми знаємо, що зараз у нас прийнято рішення вивчати її фінансову грамотність на рівні шкіл, і це дійсно така проблема сьогодення. Ну, в цілому, спочатку я хотіла б сказати, що собою представляє фінансова грамотність і чому у нас така виникла потреба безпосередньо от вивчати фінансову грамотність і підвищувати рівень фінансової грамотності населення. Фінансова грамотність передусім представляє собою сукупність знань і навичок, які формують правильне ставлення до власних фінансових ресурсів і дозволяють приймати правильні, зважені фінансові рішення. Тобто головне – це прийняти правильні фінансові рішення. І я хочу сказати, що в сучасних умовах фінансова грамотність стає дуже важливим чинником фінансової стабілізації в нашій країні, в нашому суспільстві. Якщо все-таки от не настільки абстрактно. Що таке прийняття правильних фінансових рішень? Що таке рішення фінансових? Я можу от вам розповісти, яким чином фінансова грамотність привертає до себе увагу. От, наприклад, ми кожного дня приймаємо з вами фінансові рішення. Ми навіть про це не замислюємось, що кожного дня ми думаємо, як витратити кошти. Чи покласти десь на заощадження, чи взяти кредит, чи обрати якийсь вид страхування, якою карткою користуватись, де користуватись. Ми з вами постійно, про це не думаючи, ми постійно приймаємо фінансові рішення. І що, купити теж? Ну, зрозуміло. Це все фінансові рішення, тому що ми витрачаємо свої кошти. І хочу сказати, що якщо фінансові відносини формуються і на рівні домогосподарств, фінансових підприємств, макрорівень держави, фінанси ми всі знаємо, що є міжнародні фінанси. Так от, відмінність в тому полягає, що на рівні домогосподарств ми самі приймаємо рішення. Якщо на підприємстві, в державі приймають досвідчені спеціалісти з фінансів, то на рівні домогосподарств ми повинні самі приймати ці рішення кожного дня, причому дуже багато цих рішень. І наскільки вони будуть правильні, залежить наше матеріальний стан кожної сім'ї, кожного домогосподарства. І тому зрозуміло, що необхідно підвищувати рівень фінансової освіти, фінансової грамотності, тому що від того, як кожна сім'я, в кожній сім'ї будуть прийматися рішення,
з фінансової точки зору, від того буде достаток. І якщо це сім'ї стосується, окремого домогосподарства, то це в цілому стосується всієї країни. А скажіть, чи є такі дослідження, і чи це в полі нашого зору, чи ми знаємо про них, про ці дослідження, якщо вони є? У яких би йшлося, от якийсь аналіз здійснювався, наскільки людина може зробити своє життя ефективнішим, свої рішення оці фінансові ефективнішими, і як це впливає? Розумієте, про що я кажу? Так? Тобто, чи оці знання, вони здатні суттєво змінити життя рядового громадянина? От про що? Тобто, от порівняння. Скажімо, застосовуючи якісь певні знання, прийоми, методи роботи зі своїми фінансами, наскільки людина зможе скоригувати, от реально, наприклад, менше витрачати і вигідніше використовувати свої фінансові ресурси? Ну, зрозуміло, що фінансова грамотність допоможе правильно себе поводити в суспільстві з фінансової точки зору, правильно формувати фінансові відносини. Я от хочу просто сказати на прикладі. Наприклад, от після радянських часів у нас певна радянська спадщина, яка полягає в тому, що в ті часи не заохочувались індивідуальні фінансові рішення. Було все точно, ясно. Зарплата в касі, один банк, одна страхова компанія, і зрозуміло, що особливо замислюватись не потрібно було. А коли зараз дуже багато банків, страхових компаній, інших фінансових установ, то людина, вона просто дезорієнтована, їй треба якісь основи дати, щоб вона правильно приймала рішення. Тому що, дивіться, особливо потребу фінансової грамотності показали криза фінансова. Перша криза у 2008 році, скільки у нас постраждало людей, скільки банки збанкрутувало, а скільки людей не зможуть повернути, до цього часу не можуть повернути кредити, тому що вони брали валютні кредити, тому що там менше відсоток. Розумієте? Люди дивились, менше відсоток, значить я візьму валютний кредит. А те, що найбільші валютні ризики, це найбільші ризики фінансові. Ніхто на це не зважав. І якщо депозит пропонує, чим банк більше пропонує депозит, всі вкладають туди кошти, не замість вкладали, можна сказати, тому що зараз вже почали думати, не замислюючись, вкладають туди кошти, і зрозуміло, що в цьому випадку вони навіть не цікавляться, чи банк, чи фінансово стійкий, який клієнт, який рейтинг цього банку на ринку банківських послуг. Тобто дивились тільки от на відсотки, тільки такі от конкретні позиції. Але сьогодні вже люди от після от таких от поразок, після таких ситуацій, які в нас склалися 2008-2009 рік, от 2014-15, коли у нас така була теж кризова ситуація, люди почали більш ставитись більш відповідально. Але ще хочу сказати, що ще не на достатньому рівні. Уже люди почали замислюватись, але ще дуже багато треба працювати для того, щоб відповідально ставитись. Оскільки, дивіться, якщо люди будуть відповідально ставитись, наприклад, до кредиту, от брати кредит, зважати на те, яка в тебе зарплата, чи в тебе постійні доходи, як я зможу повернути ці кошти, чи вчасно повернути, розрахувати, прорахувати, не набиратись кредитів, то що? Якщо ми будемо грамотно ставитись, то у банків буде менше кредитів непогашених, буде краще працювати фінансова система. Справа в тому, що від наших індивідуальних рішень залежать всі інші рівні фінансових відносин. Якщо люди будуть відповідально, якщо люди будуть вкладати на депозити і орієнтуватися на те, який банк фінансово стійкий, яку позицію займає на ринку, то в цьому випадку зрозуміло, що будуть довіряти банку, будуть нести гроші в банк на депозити, розміщувати, і в цьому випадку буде держава теж змінюватись, тому що кошти акумулюються, і їх можна використовувати, можна інвестувати ці кошти. Олена Іванівна, давайте все-таки зважати на те, що слухачі наші, наша аудиторія, вони можуть бути люди абсолютно різні за рівнем освіти, наприклад, і все-таки. Хоча життя дійсно воно суворе і вчить усіх, але тим не менше. Хтось більш навчений, а хтось менш навчений. Давайте почнемо з самого початку, так би мовити.
з елементарних речей. Ми вже застосували, ви застосували кілька понять ключових. Так? Ми говоримо про депозити. Депозити – це рахунки, які заощаджують гроші. Да, правильно да, да. Люди заощаджують на депозитних рахунках кошти в банках. Ми говоримо про кредити, це позики, так? Так, іншим, да, іншим люди словами. Беруть кредити, позики в банках, користуються ними. Зараз дуже часто використовують картки кредитні. І я хочу сказати, що користуються картками, ну, якби культура користування дуже якби краще стала, тому що дуже часто, от я знаю, спілкуючись із своїми співробітниками, там, і знайомими, я чую постійно, що от мені треба погасити, щоб не було відсотків, вчасно покласти кошти. Тобто всі слідкують, вони всі самодисциплінуються, люди, от користуючись. На жаль, в наших умовах зрозуміло, що краще ну, не займати гроші, жити все ж таки по своїх коштах, які ти заробляєш. Але у нас так зараз не виходить. І дуже часто людям не вистачає коштів, щоб дожити до заробітної плати наступної. І тому люди користуються і активно користуються кредитними картками, але вони дуже такі от дисципліновані. Знають, що такого числа треба повернути кошти. Ну, це і знову це... таки від суворих уроків життя. Да, від суворих, так. Це от все, що от ми пройшли, прожили оці такі кризи фінансові, можна сказати, одну світову, одна, яка от розгорнулася у нас безпосередньо в останні роки. Зрозуміло, що це все дисциплінує. І хто от замислюється, ті приймають уже більш зважені правильні рішення. Вони задумуються, яким чином витрачати. І я так уже чую от від багатьох людей, що вони є такі от результати. Але все ж таки треба починати із школи, треба починати з дітей. Треба їм розповідати, що треба дуже уважно ставитись до того, як ви витрачаєте кошти. Заробляти – це одна справа, а ще треба дуже уважно їх витрачати, щоб їх не втратити. От які найголовніші фінансові поради, чого вони стосуються, якщо так от вас зненацька заскочити, скажімо, от за 5 хвилин нам викладіть основи фінансової грамотності, що робити і чого категорично не робити? Ну, я хочу сказати, що, да, що фінансова грамотність, от я коли ну, думала над цією темою, от, ідучи до вас, то я задумала, що це настільки об'ємна от тема, ну, стільки можна говорити, стільки розглядати, навіть до філософських питань грошей можна торкнутися, тому що ми в цьому плані дуже низький рівень нас культури, як себе поводити з грошима, це дуже серйозна енергія, яка впливає на кожну людину, на його життя. І зрозуміло, що цього ми не встигнемо все розглянути, але хочу хоч трошечки сказати от такі, такі основні моменти, які вже от чого нас навчило вже життя, що треба його притримуватись. Зрозуміло, що в наших ситуаціях, коли у нас ну, не дуже високий рівень заробітної плати, зрозуміло, що краще ну, не користуватися кредитами, не брати, не бути гарантом. Дуже це дуже така теж є момент такий, що люди не цікавляться і стають гарантами по кредитах, поручителями, а потім теж попадають в певну халепу. Зрозуміло, що краще цього не робити, але зрозуміло, що ми не можемо обійтись без кредитних коштів. І якщо ви взяли кредит в банку, то обов'язково поставте пріоритет погашення цього кредиту, поставте в пріоритет. Тобто, бажано, щоб такі у нас ну, за кордоном не завжди вони дуже спокійно відносяться до кредитів, і це все розтягують протягом життя. Ми знаємо такі у них досвід, але хочу сказати, що нас ну, в умовах нестабільної нашої фінансово-економічної ситуації краще от, обходитись невеликими кредитами, повертати погашення поставити в пріоритет. Бажано не брати новий кредит для погашення попереднього. Такі, на жаль, теж зустрічаються ситуації, коли люди от беруть один кредит, не можуть його повернути, беруть наступний, щоб повернути попередній.
Це дуже серйозна проблема. Не беріть ніколи кредити, не маючи постійного щомісячного доходу. Якщо якийсь заробіток тимчасовий, то не можна брати тільки, якщо постійний, який ви відчуваєте, що у вас є постійний щомісячний дохід. Якщо вам пропонують кредити під ноль, це просто міф. Не може бути кредиту під ноль. У нас оце, спочатку це було взагалі, всі бачили, як у нас роздавали гроші, і зараз ви бачите, що гроші роздаємо, готівку. Ніколи не йдіть на це, тому що тут чи високі комісійні якісь виплати, вони називаються висотками, а комісійні ви платите, чи якісь ще незрозумілі умови договору кредитного. Треба все вивчити, тому що от на нашій низькому рівні фінансової грамотності, на жаль, просто роблять гроші. Дуже великі гроші, ви бачите, зараз на всіх стовбах висить, пропонують готівку, і там і 100 тисяч, і скільки завгодно беріть готівку, приходьте, беріть, а чим віддавати? Зрозуміло, віддавати там дуже серйозні відсотки. Не відкладайте платіж по кредиту на кінцеву дату оплати. От такий ще є порада, що замість кількох невеликих кредитів краще мати один кредит на необхідну суму. Не давайте свої картки кредитні користуватися нікому. Якщо кредити брати тільки в тій валюті треба, в якій ви отримуєте заробітну плату. Оце у нас дуже серйозна проблема. Я до цього часу, болюча проблема, до цього часу зустрічаю людей, які ще не розплатились по валютних кредитах, які були у 2008-2009 роках. І навіть молодих людей, які відбрали кредити відкривати свій бізнес. Вони вже попродавали і квартири, і все, що завгодно, щоб повернути, щоб не було в них цього кредиту і не можуть ніяким чином позбавитися цього. Ви бачите, які в нас валютні були катаклізми, і зрозуміло, що справитись з цим людина просто не може. Це треба, щоб уже якимось чимось допомагала держава і приймала відповідні рішення. І тому зрозуміло, що ці кредитні питання – це дуже актуальні для нас. От просто треба брати кредит, спочатку треба з всіма питаннями ознайомитись. Ну і зрозуміло, треба контролювати свої власні витрати. Постійно треба витрачати, от є така прислів'я, всі знають його, але не завжди згадують це, що багатий не той, хто багато заробляє, а той, хто раціонально витрачає. Тому що можна заробляти, дуже отримати велику заробітну плату, а до кінця місяця можна залишитися в боргах. Ви розумієте, що в нас такі зараз умови, що це можна дуже просто зробити. Тому обов'язково треба суворо контролювати свої витрати. Обов'язково із таких найбільш побутових моментів, тому що я теж і людина, і теж себе привчаю, дисципліную, тому що жінці дуже складно в сучасних умовах. І я теж над собою працюю, підвищую свою фінансову грамотність і застосовую ті прислів'я, які ми навіть з студентами вивчаємо, думаю, так, треба і собі привчатися до цього. От дивіться, наприклад, до чого, яких висновків я прийшла, що говорять дуже багато людей, просто знайомих, що особливо ті, хто живе на пенсію. Вони кажуть, ніколи не йду в магазин без списку. Розумієте, люди себе привчили, тому що вони не можуть більше певної суми витратити. І вони йдуть чітко зі списком. Не можна робити спонтанних покупок. Особливо дивлячись на те, що відбувається у нас в супермаркетах. Постійні знижки, нас заохочують, щось там дописують маленьким шрифтом. В якийсь день визначений встановлюють знижку, а ми йдемо сьогодні, наприклад. Ми думаємо, що зараз ця знижка працює і робимо такі спонтанні покупки. Не можна цього робити, якщо ви хочете раціонально витрачати кошти. Чітко визначити, що вам потрібно, і йти зі списком, і не виступати від цього списку. Далі, якщо рекомендують планувати, робити певний план, готувати на тиждень. Дуже цікавий момент, ви готуєте вдома, це більше жінків стосується, і планувати не на день, не на два, а собі скласти такий певний план на тиждень.
що ми приготуємо понеділок, вівторок, в середу, і приблизно це меню якби забезпечити продуктами і так от трошечки собі якийсь план поставити, і не ви не будете спонтанно витрачати кошти, коли будете в супермаркеті. Далі, дуже багато зараз рекомендацій з того, щоб, ну, інтернет, багато інформації, зараз маркетингові різні ходи використовують супермаркети, вони запахи різні, випічку роблять, да? Голодними всім рекомендують не йти в супермаркет, тому що купите те, що вам не потрібно, пішли за хлібом, молоком, а вийшли з цілими пакетами їжі. Ви знаєте, що... Олена Іванівна, такі несподівані такі підтеми виникають у нашій розмові, що, да? Наприклад, виявляється, це для багатьох може буде відкриттям для мене теж трошки, що не ходити голодними, там вчасно їсти, це теж елемент фінансової грамотності, так виявляється. От треба з собою брати перекус. І це частина фінансової грамотності. Зрозуміло. Бутилочка води і перекус, певний, у вас повинен бути. Щоб я так роблю. Я можу щоб сказати, що... Захиститися від небажаних впливів. Тому що так? Коли ми йдемо з роботи голодні і заходимо туди в гастроном, супермаркет, зрозуміло, ми просто... А хліб, як правило, розташовується в кінці залу. Молочні продукти теж, те, що ми кожного дня купуємо. І, зрозуміло, треба пройти через весь торгівельний... Це такий маркетинговий прийом, зрозуміло. Так? Зрозуміло. І навіть, знаєте, що я ось була на семінарі, дуже цікавий момент, що в торговому центрі розташовані зони прибутковості. Угу. Тобто зона касова, да, касова зона – це зона прибутковості. Спеціально розташовується. Ну, це ми знали, але така назва мені дуже сподобалась. Зона прибутковості. Угу. Полки, ну, зрозуміло, правильно, полиці, які на ваших от рівні очей. Це теж тобто зони ще прибутковості. Щось, якусь дрібничку, ще. І дорога ціна. Нижні полиці – це дешеве. Да. От розумієте, настільки от над нами всі експериментують і так хочуть забрати в нас гроші, а ми повинні бути такі фінансово грамотні, щоб не витратити зайву копійку. Треба все чітко продумати. Тобто не піддаватися маніпуляціям. Не піддаватися. Треба от дуже чітко, тому що іноземні всі технології, там вже все опрацьовано. Воно просто до нас приходить, а наші супермаркети, наші підприємці це все використовують. Це вже все досліджено. Олено Іванівно, і ще скажіть, будь ласка, якісь загальні рекомендації, як, за якими принципами, за якими показниками, ознаками, якщо є такі, як визначати фінансову установу, з якою доцільно мати справу і послугами якої користуватися? Наприклад, банк. От ви вже дещо сказали про це, але от які основні показники, на що звертати увагу і які принципи, як обрати? Наприклад, банк, з яким співпрацює людина? Для фізичних, яким чином? Різниця є. Пані Олено, ви також підключаєтеся до розмови, ви одразу зауважили, що є різниця. Різниця, так. Так, будь ласка. Я хочу сказати, що... Олена Вікторівна Шишкіна, так. Що тут є різниці, я трошечки перехоплю Лені Івановні ініціативу. Справа в тому, що я як фізична особа, покладаючи кошти на депозитний рахунок, я завжди подивлюсь, чи є банківська установа учасників вкладу гарантування фізичних осіб. І в такому випадку, якщо в мене кошти вкладаються в межах того, що гарантується вкладом, то вони до мене повернуться. Чи раніше, чи трошечки пізніше, якщо банк має певні фінансові проблеми, якщо банк ліквідується, нас призначена комісія щодо ліквідування, зобов'язання передаються в інший банк. І мені повернуть мій вклад в межах гарантованої суми. А якщо я юридична особа і маю рахунки в банку, і банк цей має певні проблеми, банк ліквідується, так, збанкрутів, він втратив ліцензію, він припиняє свою діяльність, то тут я як юридична особа можу вже втратити. Тобто для фізичної особи треба знати, скільки гарантується, і вже не дуже сильно ризикує, вкладаючи ще раз скажіть, кошти. Проговоріть, як називається ця установа? Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. В розмірі, на сьогодні, в розмірі 200 000 гривень повертається. І тому, якщо
Маєте більше розповісти різним банкам? Да. Фізичні особи хочуть заощадити от на депозитах, вони повинні в межах 200 тисяч розміщувати вклади. Якщо більше хочуть коштів розмістити, туди необхідно диверсифікувати в різних банках. Тобто так все-таки раціональніше робити, так? Ну, зрозуміло, що краще в різних банківських установах в межах цієї суми. Тому що ну, це більше... Диверсифікація ризиків – це ми трошечки ризики розпиляємо між банківськими установами. Але зрозуміло, ми відчуваємо, от я наскільки, от скільки працює банк, на те, що орієнтуватись, на рейтинг банку, якщо зараз є інтернет, інформація, можна поцікавитись. І зрозуміло, що на сьогоднішній день депозити от, розміщувати, ну, з появою фонду гарантування вкладів фізичних осіб, ну, якби не дуже небезпечно, тому що фонд гарантує повернення. Ну, пройшов банкопад, оце дуже багато банків у нас банкрутувало. Зрозуміло, певні є моменти там, коли коштів там не вистачало, але більш-менш тут така ситуація стабільна. А от юридичні особи страждають. Ви вже згадали про як одну з ознак, на яку треба звертати увагу, от ставку, яку оголошують банки щодо своїх депозитів, пропонуючи таку послугу, так якимось чином це є ознакою, на яку треба звертати увагу і щось визначити? Як визначити? Я хочу сказати, що на сьогоднішній день якось не так уже відсоткова ставка використовується для того, щоб залучити клієнтів. Раніше був діапазон ставок дуже великий. Зараз він діапазон цей менше коливається, але все ж таки необхідно на кожний конкретний момент, на кожну конкретну дату поцікавитись, от які на сьогоднішній день в різних банках відсотки продукти. По депозитам. Да. От, просто от не в один банк ви пішли і розміщуєте кошти, а треба поцікавитись у різних банках і дізнатися, чому, які умови. Тобто тут треба не лінуватись, а дійсно вчитуватись, дізнаватись, тому що це ваші кошти. І зрозуміло, що треба дуже уважно до цього ставитися. Ми дякуємо. Можна сказати, що перше наше таке спілкування, перший блок нашої розмови, а сподіваємося, що повертатимемося до цієї важливої теми ще неодноразово. Ми говорили і будемо говорити про фінансову грамотність. Нашою співрозмовницею в основному була сьогодні Олена Панченко, кандидат економічних наук. І ми говорили про основи фінансової грамотності взагалі як напрям діяльності, і напрям, можна сказати, і науки все-таки, і освіти особливо насамперед. І говорили про, ми висловили основні поради, Олена Іванівна висловила основні поради, які стосуються фінансової грамотності повсякденного життя, стосовно того, з якими фінансовими установами співпрацювати, і як планувати свої, от насамперед, видатки, так? Тобто, куди нам витрачати свої кошти. І ще ми поговоримо у рамках нашої сьогоднішньої от розмови, ще також про той спектр питань, які взагалі стосуються грошей як таких, що це за явище. Отже, у нас фахівець із грошей і кредиту. Це цілий напрям, так, у фінансовій теорії. Це Олена Шишкіна, кандидат економічних наук. Отже, що насамперед ми можемо сказати? Говоритимо і про такі актуальні питання, між іншим, як про обіг, скажімо, от у тій валюті, якою ми користуємося в Україні, гривня, тобто у нас тут є новини, як ми знаємо, з обігу вилучаються одні номінали, інші вводяться, і яким чином це відбувається, які тут є принципи, на що звертати людям увагу, і чого очікувати в зв'язку з цим, як можливо, ну, тобто, чи варто боятися чогось в зв'язку з цим? От, пані Олено, розкажіть нам, будь ласка, про це, але почнемо з того, що все-таки не надто філософські, але все-таки, що таке гроші, як розуміти це взагалі явище в економіці і в нашому повсякденному житті, гроші. Тому що про гроші дуже багато ну, от, такого фольклору, можна сказати, і старовинного, і нового, і до грошей якесь упереджене у багатьох людей ставлення, якісь певні стереотипи є стосовно них. От щодо того, як правильно їх і раціонально розуміти це явище, гроші, що це таке? Дякую за запитання.
І я от думаю, як відповісти на філософський, на філософські питання, на філософські, так? Що таке гроші? Ну, знаєте, це величезний пласт матеріалу, про який можна говорити днями, годинами, роками. А за 20 хвилин? А за 20 хвилин це дуже важко, але я хочу сказати, що життя сучасної людини, воно пов'язано так чи інакше з наявністю чи відсутністю грошей. Ми гроші сприймаємо як засіб реалізації своїх потреб. Своїх як фізичної особи, своїх як юридичної особи. Кожна людина змалечку стикається з питанням грошей і починається це з того, що хочу, мама чи папа, тато, купи і так далі. І це вже формує певну поведінку. З часом, коли людина дорослішає, відповідно, змінюються потреби, і гроші ми сприймаємо як засіб задоволення потреб. В яких би формах, в яких би видах вони не існували. Зараз ми маємо справу з величезним різноманіттям засобів, які відіграють роль грошей. Це наші паперові гроші, це розмінна монета, з якою ми маємо справу. Це такі інструменти, як чек, вексель, як електронні картки, як платіжні картки. Тобто про це можна говорити дуже багато. Це, по суті, своєрідні зобов'язання держави чи інших осіб, яким надано статус законних платіжних засобів. Тобто сучасна людина вже мала в принципі і давно досить таки відчути, що гроші це не тільки конкретна монета у гаманці чи купюра, а гроші це щось більше, щось глибше, так? Так. Що це зобов'язання, так? От, як звичайно, і ми сприймаємо, чи є у нас гроші, чи нема, тільки коли маємо реалізувати свої потреби. Мені пригадується фраза з... Пробачте, будь ласка, ми вже два, щонайменше сьогодні від вас почули цікавих визначення, що таке гроші, що таке фінанси. Енергія, сказала пані Олена, так? Гроші можна розглядати як вид концентрації енергії, втілення. І от ви сказали щойно, гроші – це зобов'язання. Тобто це вже дуже важливо, щоб люди розуміли, що гроші – це не обов'язково папірець, і не обов'язково монета, і навіть не обов'язково обов'язково картка в руках, а гроші – це енергії і зобов'язання. Звичайно, від того, як виконує своє зобов'язання держава, виготовляючи банкноти чи монети, ми їх сприймаємо чи не сприймаємо як гроші, чи намагаємось їх нагромадити, чи намагаємось ними, них позбутись. І головне, наскільки, на що ми їх можемо перетворити. Пригадується мені фраза з відомої книги Робінзон Круза, коли він стоїть на берегу, на острові, і він смотрить на золоті монети, які лежать у нього в ногах, і він говорить: «Золото, презренний метал, ти зараз навіть не стоїш того, щоб я нагнувся і підняв тебе». Тобто гроші ми сприймаємо по-різному. Але ж, пробачте, але ж він потім все-таки нахиляється і піднімає. Звичайно, звичайно. Хоч він так і сказав. Тобто про це можна говорити дуже багато. І зараз це питання актуалізується, бо все ж таки те, чим ми можемо розпоряджатися, які фінансові можливості ми маємо, залежить від того, який дохід ми маємо і що ми мали змогу нагромадити раніше. Ми, наші попередні покоління і так далі. І це вже формує нашу особливу поведінку. І я можу сказати, що фінансову поведінку. Минулому році Нобелівську премію з економіки отримала людина, що представила роботу «Поведінкові фінанси». Тобто фінансові ресурси, гроші визначають нашу поведінку і впливають на багато з процесів. І це є індикатором розвитку суспільства, по суті. А пробачте, в чому полягає те відкриття чи новація, яка, можете сказати, чи за цим не слідкували? От саме премія була присуджена конкретно за що? Впливають на поведінку, але яким чином? Чи було щось конкретно там от сформульоване якимось чином? Дуже велика проблема, якщо ми її зараз зачепимо, нам не вистачить часу. Тобто, якщо ви побажаєте, ми можемо якось іншим разом про це поговорити. Бо це питання і грошей,
і поведінки людей, і потреб, і фінансових ресурсів, і як вони формуються, але, розумієте, в різних країнах вони формуються по-різному, і по-різному використовуються. Ось, наприклад, ми, маючи дохід, несемо певні витрати. Те, що залишається, ми можемо заощаджувати. А як? Куди вкладати? У нас є одна з таких ключових пропозицій, і коли я у студентів своїх питаю, а куди можна вкласти? Перш за все, вони кажуть, вкласти на депозит. Це можна сказати в нашій державі, але це ми не скажемо у Франції, це ми не скажемо у Бельгії. Чому? Там дуже низькі відсотки за депозитом. Якщо ви маєте 0,5% чи відсоток на рік, чи будете ви вкладати? А ви отримаєте від цінних паперів значно більше. Від того, що ви придбаєте об'єкти нерухомості і будете отримувати орендну плату більше. Тобто інші механізми, інші механізми вкладання грошей, інші так? особливості. І вони вже формуються під певним досвідом, що маємо ми, наші батьки, чи ми можемо щось нагромадити, що щось ми отримали як вже від попередніх поколінь. А пробачте, а чому, як ви думаєте, ну знову таке широке, може занадто питання, чому складаються отака різні такі традиції у різних спільнотах? От ви сказали про Францію, наприклад. Чому перейшла ця спільнота людей, ця країна, ця цивілізація, можна сказати, до інших форм от збереження, так? Ну, тут дуже багато коштів. Чинників. Це одна з ключових причин, я вважаю, це той історичний шлях, що пройшла ця країна. Вони ж теж багато пережили, напевне, ступенів. От багато пережили, різні і багато було ситуацій, коли вони приймали участь у військових діях. Було багато і перетворень, і переворотів. Тобто кожна країна має свої особливості. Ми зараз маємо дуже велике надбання або спадщину того, що отримали внаслідок існування Радянського Союзу. Внаслідок існування обмежень на прийняття рішень. Розумієте, навіть коли наші батьки, вони не можуть обирати щось. Колись навіть товаровед в кооперативному технікуму навчали, що якщо є кілька різновидів, покладіть на прилавок тільки два варіанти. І наші батьки не знають, як обирати. І навіть нам це складніше. Тому наші вже діти, вони вже краще знають, що їм потрібно, вони краще обирають, вони краще формують цілі. Тому кожна держава має свої нюанси, кожне покоління має свої нюанси. Дехто свої потреби розвиває, шукає джерела, яким чином їх погасити. Дехто свої потреби стримує і обмежує себе у всіх своїх витратах, тобто тут вже свої особливості. Давайте тепер уже я буду таким чинником, фактором обмеження і так далі, і стримування у нашій розмові. От оскільки ми вже заговорили, ви заговорили про те, що гроші – це енергія. Ні, я слово енергія не промовляла. Так, це потреба, це засіб задоволення потреби. Але тим, добре, трошки про інше. Про те, що гроші можна розуміти і слід розуміти ширше, ніж ми це часто вкладаємо от той смисл у це поняття. Тобто, і здається гарним прикладом, проявом цього, того, що це ширше поняття, є таке явище, з яким, на жаль, зіткнулися от і наші покоління людей, які зараз живуть в Україні, це інфляція. Тобто, коли люди відчули на собі, не просто зрозуміли абстрактно, відчули на собі, що це таке, коли гроші можуть бути дорожчими і можуть бути дешевшими. Що гроші можна купувати і продавати. І що гроші теж є товаром. Що гроші не є абсолютним якимось мірилом, а що гроші також відносно ще чогось дорожчають і дешевшають і так далі. Тобто, що це поняття багатошарове якесь. Тобто, за одні гроші можна купити інші гроші. І одного разу дорожче, а іншого разу дешевше. Тобто, знову таки, життя суворими своїми уроками привчило нас до того, що ми почали розуміти оцю глибину цього поняття. От стосовно інфляції, стосовно дорожчання і дешевшення грошей, ми зараз багато разів можемо слідкувати, от за кілька місяців можемо бачити,
І суттєві коливання валют, наприклад, на відносно одної. Стосовно інфляції, що найголовніше зараз можна знову таке майже неосяжне питання сказати, і люди знову-таки в 90-ті роки, на початку 2000-х, вони відчули фінансові кризи і знецінення грошей. Що зараз, виходячи з цього досвіду, позитивного і негативного, які поради можна дати людям для того, щоб, наприклад, захищати кошти, якщо це можливо, від інфляції, що робити? Найперші поради, найелементарніші. Ви знаєте, інфляційні процеси, вони постійно йдуть у будь-якій країні світу. У будь-якій. Навіть серед засобів виходу з фінансової кризи є допущення невеличких темпів інфляції. Як цю проблему вирішувала, наприклад, Велика Британія під час правління Маргарет Тетчер, так і деякі страни дуже активно використовують цю практику. Бо чим гроші дорожчі, тим і за них дорожче платити. Тим з ними складніше розстатися. Розлучитись, так. А от чим гроші дешевше, тим їх активніше можна кудись вкладати. Але політика... Це теж для багатьох несподіванка, таке почути. Ну, розумієте, держава маніпулює вартістю грошей для того, щоб розв'язати свої цілі, свої потреби, для того, щоб вирішити потреби державних підприємств, інших підприємств. Бо навіть від виготовлення грошей держава має дохід. Якщо ми бачимо банкноту, на неї написано 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень. Як ви гадаєте, держава витрачає стільки, щоб надрукувати цю банкноту? Ні. Держава витрачає набагато менше. Копійки для того, щоб надрукувати, наприклад, 100 гривневу банкноту. А різниця йде як дохід держави. Тобто різні держави використовують різні засоби для управління своїм грошовим обігом. А от пробачте, одразу можна вас трошки зупиняти? От згадали про Велику Британію, так? От примітивно просте запитання, чи є на нього проста відповідь, чи це теж дуже складно? От чому британський фунт дорогий такий? Чому він дорожчий, ніж долар, ніж євро? А скажіть, будь ласка, от зараз ми можемо придбати в банківській системі, замовити, щоб обміняти гривні на фунти стерлінги. А наскільки це було простіше 10 років тому назад? При цьому долар активно шагає по світу. Він активно купується, він активно продається. Але і долар, і євро, і фунти стерлінги – це резервні валюти. І будь-яка країна, формуючи свої резерви, використовує не тільки національну валюту, дорогоцінні метали, але і такі резервні валюти для того, щоб накопичувати свої резерви. Але Велика Британія обмежувала вивіз своєї валюти за кордон, а, наприклад, Сполучені Штати Америки таких обмежень не запроваджували. І ми бачимо, ну, яким чином регулюється вартість грошової одиниці в одній країні і в іншій країні. Ну і для того, щоб повернутися до вашого питання стосовно інфляції. Так от, інфляційні процеси відбуваються в будь-якій країні. Вони по-різному можуть впливати на стан суб'єктів господарювання, юридичних, фізичних осіб. На що я хотіла б звернути увагу, що досвід, наприклад, 20-го і навіть 21-го століття стосовно регулювання процесів гіперінфляції, тобто коли за день ціни могли змінюватись в сотні разів, був у 20 столітті. Це Німеччина, це Угорщина 46-45 роки. Здається, це чемпіон Угорщина. Так, да, угорській валюті належить, ця валюта є чемпіоном по кількості нулів, що мала ця валюта. Це 10-21 ступені, це найбільший номінал валюти, що ми мали. Але вони за 2 роки подолали такі проблеми. От, і зараз це достатньо непогано, ця валюта себе почуває. Але колись вона мала назву ПНГ, а після вже інфляційних процесів ми вже знаємо таку валюту, як форинти.
Так. Стосовно нашої країни, так, у нас була ситуація, коли Радянський Союз розпався, коли треба було Україні формувати свою грошову систему, складовим елементом якої є грошова одиниця. І ми пам'ятаємо, що впроваджували, надрукували, емісіювали цю валюту, гривню, в 92-му році, але запровадили в 96-му. І тимчасова валюта, купон, яку планувалось впровадити на 3 місяці, максимум на 6, розтягнулась на 4 роки. Так? Але ми говоримо про інфляцію. Для того, щоб подолати, держава формує свою грошову систему, запроваджує певні елементи регулювання, вводить певні обмеження, це безупинно, і проводить певні грошові реформи, в тому числі заміна валют. Так? Або зменшення нулів, або обмін однієї валюти на іншу, одних номіналів на іншу. Ми пам'ятаємо, як обмінювались, наприклад, купони, 10 тисяч купонів там, на 10 копійок і так далі. Тобто вводяться певні особливості. Ну і зараз ми бачимо, що намагання, є певні намагання держави скоригувати грошовий обіг. І от ми це бачимо, що з 1 жовтня припиняється обіг номіналів монет 1 копійка, 2 копійки і 5 копійок. Я хочу сказати, що не треба панікувати. Це не дуже високі кошти. Їх можна буде здати в банк на протязі 3 років, але можна залишити на пам'ять для себе. Бо для колекціонерів це буде ще, ну, можливість придбати таку рідку вже, такий рідкий номінал цієї грошової одиниці. Тобто а нас... от якщо все-таки спробувати якось популярно пояснити, навіщо до такого кроку вдається держава? Що цим досягаємо? Ну, розумієте, ми зменшуємо кількість номіналів, як сказати, коли у нас стійка грошова одиниця, і має вона велику і значну купівельну спроможність, тоді вже кількість номіналів розмінних монет, вона вже має своє пояснення. А зараз, наскільки ми можемо... Зараз деякі експерти грошового ринку кажуть, що купівельна спроможність сучасної гривні дорівнює 7 копійкам, які були в 2006 році. Тобто, наскільки у нас купівельна спроможність однієї гривні, чи висока, чи низька. Найбільше номінал нині існуючі банкноти в гривнях 500 був запроваджений в 2006 році. Так? А заробітна плата, яка середня була тоді? Тоді була середня заробітна плата, це 2 банкноти, 500 гривень. А зараз середня заробітна платня у нас збільшилась. Зараз кількість максимальних банкнот, що йде на середню, на виплату середньої заробітної плати, зросла. Може, це одна із причин і запровадження нових номіналів банкнот. А також у жовтні стосовно нових номіналів буде і нова банкнота, так? От про неї розкажіть. 25 жовтня анонсовано випуск в обіг, запровадження в обіг нового зразка номіналу банкнот. Це 1000 гривень. Планується, наскільки я чула, презентував Нацбанк, що буде випущено 5 мільйонів екземплярів таких банкнот і запроваджено буде в обіг. Ну і поступово, ну, ця грошова одиниця буде поступово запроваджуватись в нашому обігу. Наскільки це гарно, наскільки це погано. Хтось говорить, що це зростання інфляції. А як ви скажете, це пов'язано зі зростанням інфляції чи ні? А ви знаєте, чи не обов'язково? Це не обов'язково. Бо залежить від того, скільки емісюється грошей і скільки їх є в обороті. Ну, зараз ми бачимо різні номінали в обороті. Як ви гадаєте, яких є найбільше? От у нас є 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, да? І так далі. Яких найбільше?
Яких? Може, 200 найбільше? Кількість 200 у нас десь трошечки більше, ніж 20% від загальної кількості. Так, це одна з найбільших. І стосовно того, чи очікувати нам інфляцію, чи не очікувати. Справа в тому, у нас дуже багато емісійовано 500 гривень. А наскільки часто ми з ними зустрічаємось в повсякденному житті? Не дуже багато. Не дуже часто. Тобто, з одного боку, розумієте, чим більше номінал, тим більше можливості для розвитку тіньового ринку. Чому? Це безумовно. Бо тіньовий ринок – це, ну, скажімо так, незаконне використання грошової одиниці. І, ну, або переноводити кілька готівкових пачок грошей номіналом там 10, 20, 50, 100 гривень чи банкнота 1000 гривень. Да? Деякі країни, контролюючи... Це, пробачте, одразу згадав, як у фільмах пригодницьких грабіжники, тобто ці, які захопили там у банку заручники, вимагають їм, і обов'язково вимагають дрібними купюрами. Щоб їм... Тому що великі купюри, вони контролюються значно краще. Викуп, щоб привезли дрібними, так. І деякі країни відмовились від купюр великих номіналів. Розумієте, якщо взяти Сполучені Штати Америки, то у них був досвід використання банкнот і 500, і 1000, і 5000, і 10 тисяч доларів. І навіть відомо, скільки їх зараз залишилось, і де вони осіли деякі банкноти. А уточнення, пробачте, купюра і банкнота – це одне і те ж, чи різні речі? Розумієте? Ну так, в даному випадку… Купюрність – це різна, це номінали банкнот, які ми маємо в обігу. Так, вони використовують і все, що надруковане після 1861 року, можна здати в банк в будь-якому випадку, але нащо здати, коли можна продати колекціонерам. Так? Так, і справа в тому, що вони обмежились нині максимальною банкнотою, власне, 100 доларів. Але при цьому ми бачимо фінансово стійкі країни, які мають і ті ж самі фунти стерлінги, більше номінал, аніж 100. А скільки найбільший? Зараз я трошечки забула. Здається, у них є 1000 фунтів стерлінгів. Розумієте? Краще пам'ятаєш з тим, чим маєш справу. А от якщо про різні держави говорити, от мене з дитинства якось це бентежило питання, чому японські єни такі величезні у них там, ну, номінали і ціни такі завжди у них там 25 тисяч там щось таке коштує і так далі. Тобто якось це можна пояснити? Японія... фінансово і економічно дуже потужна, очевидно, країна, один із лідерів економічних. Чому такі великі номінали? Ось колись у них, напевно, вони зросли, вони не захотіли вже нічого з цим робити? Чи, а ви знаєте, як, традиція склалася? Чи тут дуже багато чинників. І окрім того, тут є ще фактор, що зараз жодна країна не існує ізольована. Вона пов'язана торгівельними та іншими зв'язками з іншими країнами світу. І відношення однієї валюти до іншої, тобто валютний курс, впливає в тому числі і на те, як і скільки буде коштувати товар цієї країни на світовому ринку. Тобто, чим з одного боку, чим стабільніша валюта, тим краще, а з іншого боку, чим вона... не дуже стабільна, чим вона дешевше, тим цей товар на світовому ринку буде коштувати трошечки дешевше. І це створить додаткові конкурентні можливості для країни. А наскільки зручно це чи незручно приходити до менших номіналів? Ну, ми бачили приклади країн, коли проводять нуліфікацію, тобто позбавляються нулів. Тобто, в принципі, є така практика, так? Так, звичайно. Один з інструментів, один з методів, так, безумовно. Зменшувати номінали. Так. Але наскільки це потрібно? Це є варіанти звичок.
Якщо ти вже приладнався до своєї національної валюти, ти розумієш, наскільки ти можеш придбати на цю валюту. Іноді нема сенсу що швидко міняти. Чому? Тому що будь-які зміни стримують певні процеси. От коли ти розумієш, що, здається, стільки ж треба витратити, але вже в номіналах це інша сума. І вже думаєш, чи витрачати, чи не витрачати. Чи укладати угоди, чи не укладати. Чи я тут щось втрачу, чи я щось буду тут додатково щось мати. Тобто тут дуже складні процеси, і вони цікаві процеси. Дуже, дуже цікаві. І ви бачите, що ми зачіпаємо різні-різні теми, і кінця, і краю нема. Тобто, я так зрозумів, що японці щоразу знаходять якісь більш нагальні проблеми, якими варто займатися, а не морочать собі голову. Може і так. Зменшенням номіналів ієни своєї. Може, колись я зможу потрапити до цієї країни в подорож. Може, я дізнаюся детальніше. Що вони про це думають. От треба на чомусь вже завершувати нашу сьогоднішню розмову, сьогоднішню. От все-таки ми говорили сьогодні і про кредити, і про міждержавні стосунки, і про національні економіки трошки. От якщо пов'язати те, з чого починали, і про що зачепили от різні ситуації в різних країнах, в різних державах. Коли бере в борг держава? Коли держава бере кредити, наприклад, у Міжнародному валютному фонді, як Україна, так? Це дуже багатьох людей турбує, бентежить, і, очевидно, це закономірно, є на це причини. Яким чином, от тут який підхід, взагалі, в принципі, головний, знову-таки, ми давали рекомендації окремі, індивідуальні людям, конкретно громадянам, але всі ми разом складаємо таку велику громаду, яка є країною і державою. То що тут, як нам мислити щодо цього, яких насамперед настанов дотримуватися для того, щоб правильно розуміти оцю проблему? І дуже часто лунає оце от оці страшилки, ну, можливо, вони ж напевне мають під собою якийсь ґрунт стосовно того, що от ми не беремося зараз боргів наша держава, а розплачуватися доведеться повертати борги наступним поколінням людей, дітям, онукам, правнукам і так далі. От щодо цього якісь основні такі, от, дороговказ з точки зору вас як фінансистів, що до цього, що нам зараз треба як спільноті робити, як країні, як державі, для того, щоб цю проблему розв'язати, вийти з цих проблем якнайкраще для себе? Ви знаєте, дійсно, це величезна проблема, і боргове навантаження на кожну особу у нас зростає з кожним залученим кредитом від інших структур, в тому числі таких міжнародних фінансових компаній, як Міжнародний валютний фонд. Це безумовно. З одного боку, тут є свої переваги, бо ми отримуємо ліквідні кошти. Будь-яка установа, що надає кошти, вона висуває низку вимог. І одні з таких вимог, що висувається Міжнародним валютним фондом, це безумовно проведення реформ. Реформи потрібні нашому суспільству. Інша ситуація, що, на жаль, будь-які реформи, вони рухаються не так швидко, як хотілося б. Україна, на мою думку, вона має і внутрішні джерела, які можуть бути використані для розвитку громад, для розвитку суспільства і для вирішення фінансових проблем. Одна з таких проблем пов'язана з тіньовим сектором економіки. Ми бачимо, що все ж таки недостатньо використовується інструментів держави, щоб цей ринок тіньовий звузити. А це, відповідно, податки, які недоотримуються і не йдуть на розвиток громад. Це, відповідно, і доходи громадяни, що отримують, скажімо так, в конвертах, а потім вони позначаться в подальшому і на пенсійних виплатах. Не будуть питати, чому так мало, а тому, що недоплачено. І це позначається і на розвитку соціальних сфер. Це сфери охорони здоров'я,
це вирішення екологічних проблем. Так чи інакше, нам треба рухатись до європейської спільноти, і нам такі проблеми треба розв'язувати. Але, на жаль, це рухається у нас все ж таки повільно. Ну, знаєте, біблійський приклад. Мойсей 40 років водив по пустелі для того, щоб змінилась психологія. А у нас повинна змінитись психологія, у нас повинні все ж таки люди, більше ступені в нас люди достатньо освічені, але освіта в напрямку фінансових проблем і донесення до свідомості людини, що чим більше ти будеш заробляти, вкладати у розвиток власної країни, тим буде краще. Але до цього, на жаль, треба ще прийти. Але дуже багато зрушень все ж таки є. І це гарно. Ну, близько половини шляху ж ми пройшли вже. Сподіваємось, так? Будемо сподіватися, так. Ми дякуємо за розмову, за цікаве спілкування з нашими експертами. Ми говорили про питання фінансової грамотності і торкнулися дуже багатьох, сподіваємося, цікавих і корисних порад для громадян стосовно фінансів, стосовно грошей, і поінформували про якісь важливі речі у фінансовій сфері, в сфері у фінансовому житті нашого суспільства, нашої країни. Нашими співрозмовниками були Олена Панченко та Олена Шишкіна, кандидати економічних наук, фахівці з фінансів. Ми дякуємо вам за розмову. Дякую вам за запрошення. Так. Наукові відкриття для щоденного життя.